Я хочу сказати просто, що такої руїни ніколи в медицині не було. Ви розумієте, що навіть професію епідеміолога і державну епідеміологічну службу просто ліквідували за попередні 5 років. Соромно. Коли Юлія Тимошенко обирає собі улюблену лякалку, то не відмовляється від неї до останнього. Так і з епідеміологами. Їх досі навчають в Україні. Просто тепер це частина комплексного напряму громадське здоров'я. Та й санепідемслужби у нас не існує тому, що її функції виконує МОЗ та Держпродспоживслужба. Юлія Володимирівна знову змінила стиль, а риторика така ж популістична. Соромно. Вакцини у нас... Нормально, нет, есть российская, но в силу того, что у нас есть популизм антироссийский, мы от нее, скорее всего, откажемся, да? Соромно. У силу того, що в українському парламенті є такі депутати, як Євгеній Шевченко, які на 6-й рік війни з Росією досі говорять про антиросійський популізм, Україна досі потерпає. Щодо вакцин, то все просто. Уявіть, що вам треба зробити щеплення від COVID-19. І є лише 2 вакцини. Одна пройшла випробування на десятках тисяч добровольців, має 95% ефективності та чітко виявлені побічні ефекти. Другу тестували лише на кількох десятках людей, а про її ефективність та безпечність нічого не відомо. Питання вибору – риторичне. Євгеній Шевченко, здається, хоче чи то до Ростова, чи то в Російську Думу. Соромно. Вместо того, щоб поблагодарити за те, що люди поїхали в Москву і знайшли хоча б шанс в убитій медицині цієї Супруни, всієї їх банди, хоч як-то спасти людей, вместо цього льється тільки поток грязі. Соромно. Пане Рабіновичу, у вас у слові «реформа» кілька помилок. За новою системою зараз працюють понад 3 тисячі медзакладів, з яких більше 1500 – заклади первинки і лікарів ФОПів. І завдяки змінам, які запровадив МОЗ 2016 року, у цих лікарів зросли зарплати, а заклади вторинки змогли самі розпоряджатися власними грошима без дозволів згори. Та й за що дякувати тим людям, які поїхали в Москву? За те, що проросійська ОПЗЖ вчергове хоче здати українські інтереси окупанту, ми б подякували, якби ви там і залишились. Соромно. А хоче ли вообще власть вернуть Донбас? І хоче ли Донбас вернутися к этой власті? Що ми їм предлагаємо? За облачні тарифи? Или то, що у нас какие-то активісти бігають і трясуть постійно страну? То, що у нас ціни ростуть? І люди, извините, людям нечего кушать? Соромно. В Україні є влада, і часом вона робить помилки. Є проросійська опозиція, і вона тільки й мріє, як повернути країну-агресора у всі наші сфери життя. Тому створює проблеми і перешкоди для України. А є активісти, які намагаються дати цьому розголос і зупинити все це неподобство. Але, виходить, винні у проблемах України саме борці з наслідками, а не ті, хто проблеми створює. Так, пані Анно? Це ніби звинувачувати лікаря, який повідомив, що ви захворіли. Соромно. Южная Корея, которая показала одни из лучших результатов в мире по борьбе с эпидемией, тестируйте, тестируйте, тестируйте. Всемирная организация здравоохранения дает нам одну рекомендацию. Самое главное, тестируйте. Соромно. Так, Південна Корея показала прекрасні результати з масовим тестуванням, але на початку пандемії. Та й експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я давали цю пораду ще 1,5 року тому. На етапі, коли хвороба активно поширюється, тестування не працює. Міжнародні експерти наголошують, що Україні варто вкладатися в кисень і розгрібати наслідки пандемії, бо зупинити її масовим тестуванням у нас просто немає змоги. Здається, Гончаренку просто подобається слово «тестування», а що стоїть за ним – неважливо. Соромно.